У неділю чоловіки масово купували квіти і говорили жінкам, що не уявляють без них життя. Жінки за подарунки дякували, але нагадували, що чекають від чоловіків уваги не лише раз у рік, а щодня. Без зайвої помпезності і шику Міжнародний жіночий день минув у Ліщанах, що в Ізяславському районі. Щастя, здоров'я пожелати, усіх благ. Жінки у Ліщанах вітали переважно самі себе. Чоловіків у селі залишилося мало. Переважає жіноче населення в основному, да, бо багато чоловіків раніше вмирають. Може, зловживають алкоголем, а може і курять. Вітаємо, вітаємо всіх жінок дорогих. Жінки цього року таки дорогі. У місцевому магазині святкового ажіотажу не спостерігається. Ціни як на подарунки, так і на продукти харчування кусаються. Торік возички привозили, тюльпани, а цей рік ціна така, що ми відмовляємося брати, закупляти, бо їх ніхто не по такій ціні не бере. Немає за що купувати. Зараз збирають гроші на оранку, культивація, на міндобриво підсипати, купити на базарі, а так на продукти бере 2-3 цукерки, прийде, купляє. Колбаси 100 грам. Мляво беруть і алкоголь. Ну, шампанського 2 бутилки ми всього-навсього, і от від якої пори на Новий рік продали тільки 3 бутилки шампанського. 62-річна Віра Улянівна на 8 березня особливих подарунків не очікує. Чоловіку приготує вареники, сходить у гості до доньки, але спершу має попорати немале господарство. Я вже стара, мені святкування. Вон худоба, все. Та й таке, зранку встані до вечора, я ще в хаті не була. Досі. То стірка, то худобі, то те, то сі. Цілий хлів худоби. Всі свиней, корова, кінь, королі. Кури, все. Чоловік Віри Улянівни подарунок таки готує. Що саме, по секрету розповів нашій знімальній групі. Квітки – це обов'язательно. Кожен раз воно обов'язательно квітки. Хоч не хоч, а мусиш квітки купляти. А зараз дорогі трохи. Ну то що, що дорогі? Баба дорожча в мене. Вона в мене, коли живе, то не пила, а я вип'ю за її здоров'я. Мудрі сільські жінки до подарунків невибагливі. До свята ставляться по-філософськи, мріють про вічне. Тільки здоров'я, щоб було. А так у нас все є. Що ти хочеш? Ти палаття! Миру хочемо, та й усього таке нове 8 березня. З побажаннями здійснення мрій Юрій Курочка, Віктор Кривий і вся команда інформаційного випуску.